В ефірі інформаційна програма «День» – це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Фотосесії, конкурс малюнків та акція зі здачі крові. На Рівненщині стартував соціальний благодійний дитячий проєкт «Щастя твоєї дитини». Триватиме він до 4 червня, і всі отримані від нього кошти організатори планують спрямувати на потреби дитячої онкогематології. Ініціатором акції виступила рівненський фотограф Марина Худаніч, і до неї вже приєдналося півсотні установ та організацій. Більше про проєкт знає Оксана Жужельська. Вона любить фотографувати діток і саме тому, каже, вирішила організувати благодійний дитячий проект. Протягом 20 днів рівнянка Марина Худаніч фотографуватиме малят. Це будуть повноцінні професійні фотосесії, за які батькам доведеться заплатити по 150 гривень. Я зрозуміла, що я можу це зробити, допомогти своїм, скажімо, своєю улюбленою справою. Тобто пофотографувати діток здорових, успішних, щасливих, і подарувати і їм тим самим свято, і можливість прийняти участь в святі, а також і вилучені кошти перерахувати діткам, які потребують ліків. За першу добу дії проєкту долучитись до нього зголосилося вже 20 сімей. Окрім фотосесії, кожен маленький учасник ще підготує малюнок. Це, кажуть організатори, може бути навіть кольорова долонька кількамісячного малюка. Такі дитячі шедеври у фіналі продадуть за аукціону. Крім того, у рамках благодійного проєкту відбудеться і акція зі здачі крові для хворих діток. Це нині одна з головних проблем онкогематології. За словами фахівців обласної станції переливання крові, найскладніше знайти донорів із резусом мінус. Лише 15% від всіх людей резус негативний. Тому для людини, яка має резус позитивну кров, для неї якби трошки простіше, бо для неї більше вибір, більше є сировини, більше є компонентів, препаратів, які зроблені з резус позитивної. Найгірше, звичайно, це тим хворим, які резус мінус, четверта група. От тоді, власне, приходиться пошукати. У відділенні онкогематології обласної дитячої лікарні таким ініціативам молоді лише радіють. Сьогодні там лежить 14 пацієнтів, і їх кількість щороку зростає. Забезпечити лікування усіх держава не в змозі, тож надія лише на небайдужих. На щастя, кажуть, разом із збільшенням хворих росте і кількість благодійників. Є такі люди, які просто дають готівку. Приходить бізнесмен, він себе не називає, він з Київської області, він зайшов в 4 палати, кожній дитині по 5 тисяч поклав і все. І він не сказав, як його звати, батьки ззаді біжать, кажуть, скажіть, як його звати, ми за здоров'я там помолимося чи ще щось. Ні, нічого не треба, щоб вам воно допомогло. Благодійний проєкт «Щастя твоєї дитини» триватиме до 4 червня, тож долучитись до фотосесії чи здачі крові встигне кожен охочий. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Одна з найкращих колекцій ікон в Україні – численні храми, пам'ятки історії, археології та мистецтва. Загалом понад 3 тисячі об'єктів. Такою нині є культурна спадщина Рівненщини. У якому стані вона перебуває і що потрібно зробити, аби залишити усю цю спадщину нащадкам? У День пам'яток історії та культури дізнавалася Тетяна Климчук. У краєзнавчий музей ікона Богородиці Одегітрії з Дорогобужа потрапила у 80-х роках минулого століття. На її реставрацію пішло майже 10 років. Краєзнавці згадують, коли ікона потрапила їм до рук, вона мала зовсім інший вигляд. В тому стані, яка вона дійшла до нас тоді, вона виглядала зовсім інакше, тому що повністю була перемальована, і той живопис, який ми бачимо сьогодні, це було скрито за шаром новітнього живопису, який був зроблений якимись непрофесійними майстрами. Датована ікона 13 століттям. Сьогодні вона входить до ілюстрованого матеріалу підручників з історії України 7 класу. Ще однією гордістю музею є образ Христа Пантократа. Розпис ікони виконаний у 15 столітті італійськими майстрами. Рівненські фахівці впевнені, жоден музей України не може похвалитися такою колекцією ікон. До слова, сама будівля обласного краєзнавчого музею теж є пам'яткою архітектури національного значення. Втім, нині вона потребує значних капіталовкладень. Керівництво закладу вже не один рік чекає на фінансову допомогу з Держказни. Є кошторис на проведення ремонтно-реставраційних робіт. Обраховується він майже 4 мільйони гривень і розбито є на 5 років, як ці ремонтні реставраційні роботи будуть проходити. Надіємося, що кошти держава віднайде.
А це ще одна пам'ятка архітектури національного значення у Рівному – Свято-Успенська церква. Зведена вона у 1756 році і є найстарішою будівлею міста. Історія храму досить цікава. За легендою, у церкві молився сотник Іван Гонта, а у 60-х роках минулого століття радянська влада планувала знести святиню. Тоді відстояли Свято-Успенську церкву жителі вулиці Шевченка. Нині старовинний храм, запевняють священники, знаходиться у доброму стані і реставраційних робіт не потребує. Архітектура храму вона не була змінена. Ну, було, що поставлено, можливо, два куполи цих маленьких. Дуже багато людей, які подорожують, які заїжджають в наше місто. Місто вони заходять неодноразово в цей храм. Можливо, хтось заходить поцікавитись архітектурою, старовинною пам'яткою. Загалом Рівненська область багата на об'єкти культурної спадщини, кажуть фахівці. Це і пам'ятки архітектури, історії, монументального мистецтва та пам'ятки археології. І щороку їхня кількість все збільшується. В Рівненській області знаходиться близько 3000 пам'яток. Кажу близько, тому що кожен рік виявляється все більше нових і нових. Одна, дві, три, десять, але все рівно збільшується, скажімо так, кількість пам'яток. У відділі охорони культурної спадщини обласної адміністрації розповідають, більшість пам'яток на Рівненщині перебувають у не найкращому стані. Згідно з відповідним законом, в Україні мав бути створений спеціальний орган, який би контролював стан цих пам'яток. Однак такого досі немає. На жаль, поки що в Україні законодавча база трошки відстає від життя, тому що по всій Україні так і не було створено окремих органів охорони культури і спадщини. На нашу думку, все-таки, в першу чергу, це проблеми не грошового варіанту, а дійсно варіанту законодавчого. Ну, але безумовно, і хотілося б, щоб трошечки більше було коштів на збереження об'єктів культурної спадщини. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Нестандартні ситуації в хірургії. Медична конференція під такою назвою стартувала у Рівному. Окрім хірургів з нашої області, у ній взяли участь фахівці з Києва, Харкова, Ужгорода, Одеси та Львова. Упродовж двох днів вони обміняються досвідом проведення складних операцій. Зі світилами хірургії спілкувалася Галина Баранчук. Ярослав Романюк із САРН в хірургії понад три десятиліття. Каже, щорічно в районі проводять майже 3,5 тисячі операцій. Бувають і нестандартні ситуації. Так лікар і донині, хоч пройшло вже майже 10 років, до найменших подробиць пам'ятає, як швидка доправила до лікарні після аварії молоду дівчину. Нестандартна ситуація, що політравма важка. По-друге, що молодий вік, по-третє, що я ще був відносно молодий. Та дитина 18-річна ще після того перенесла ряд операцій. Вона інвалід першої групи. На жаль, інвалід, но залишилась живою. За словами головного хірурга області Юрія Семенюка, загалом на Рівненщині за рік проводять майже 120 тисяч різних операцій, як стаціонарних, так і в амбулаторних умовах. При цьому рятувати життя пацієнтам вдається як завдяки високому професіоналізму хірургів, так і впроваджуючи новітні технології та підходи до оперативного втручання. Це лапароскопічні операції, і ми її з кожним роком все більше робимо. Якщо з приводу жовчного міхура, жовчно-кам'яної хвороби, ми в рік оперуємо 1200-1300 хворих в рік, всі в області, то лапароскопічно ми робимо 1000-1100. Та все ж висока фаховість та впровадження інновацій не страхують хірургів від складних ситуацій під час операцій. Тому обмін досвідом набуває небиякого значення. Щоб не повторити помилки інших, треба знати, як впоралися з ускладненнями колеги. Хірурги, які присутствують тут, вони будуть розповідати про необычних варіантах оперативних вмешательств, которые, может быть, не всегда укладываются в так называемые протоколы и в стандарты, но вместе с тем эта проблема очень важна и актуальна для практичних хірургів, які працюють на рівні районних лікарень. Хірурги, які вперше зібрались в нашому краї на такий форум, привітали представники обласної влади. Вони вручили медикам відзнаки і грамоти та підкреслили важливість цієї конференції для розвитку хірургії краю. Такі конференції
дадуть їм обмінятися своїм досвідом, здобути щось нове, що вони можуть в подальшому врятувати дуже багато життів. Конференція триватиме 2 дні. Окрім обміну досвідом, хірурги підсумують результати діяльності хірургічної галузі держави за минулий рік та обговорять перспективи її розвитку. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День». 2 сотні науковців, серед яких 20 докторів наук з України, Польщі, Білорусі та навіть Ірану зібралися у Рівному, щоб поговорити про сучасні мовно-культурні проблеми. Доповіді вчених, зокрема, були присвячені етнічній ідентичності українців, реформуванню шкільної освіти, іншим проблемам педагогіки. Наукова конференція «Етнос, мова та культура» відбувається в обласному інституті після дипломної педагогічної освіти уже вдруге. Кожен із нас є носієм певної культури з моменту народження. Ми приносимо цю культуру впродовж усього життя. Жодне правило, жодна теорія, що має за мету пояснити той чи інший аспект буття індивіда чи соціальної групи, зазвичай мають як своїх противників, так і адептів. Така багатополюсність створює добротну площину для наукових дискусій. Тут, де жили з собою і українці, і поляки, і євреї. Це є дуже важливо, щоб в таких містах такі конференції відбувалися. Я хочу переказати вам ще раз вітання з Польщі, і я надіюсь на дальшу спільну співпрацю. Правоохоронці озброїлися граблями та віниками. 25 бійців спецпідрозділів міліції «Грифон» та «Беркут» прибрали територію підшефного навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина». Облаштували клумби, побілили альтанки та бордюри, зібрали сміття та обрізали гілля. Міліціонери таким чином ще раз підтвердили, що вміють не лише захищати від злочинців, а ще й по господарству допомагати. Пояснюють, працівники навчально-реабілітаційного центру самотужки прибрати територію закладу не можуть. Адже площа велика, роботи багато, а носити каміння чи майструвати огорожу – справа не жіноча. Треба підлатати футбольне поле. В закладі працюють переважно жінки, мужських рук немає. Тому це мужська робота, так що стараємося. До Рівного завітали польські школярі. Учні Люблінської гімназії відвідали обласний центр у рамках міжнародної програми школи «Партнери майбутнього». Їхні однолітки з Рівненської гуманітарної гімназії привітали гостей інсценізаціями казок братів Грім. Також українські та польські школярі разом відвідали уроки німецької мови. Тему міжнародної співпраці у галузі освіти продовжить Роман Сварида. Учениця Люблінської гімназії Йоанна Вовчак в Україні вперше. Завдяки участі у міжнародному проєкті школи «Партнери майбутнього» дівчина знайшла нових друзів у Рівному. Розповідає, місто та його жителі їй дуже сподобалися. Дуже цікаве місто. Тихе і затишне. Дуже подібна до нашої мова. Їдучи в автобусі, я намагалася читати написи українською. Також дуже сподобалася українська кухня. Дуже схожі і системи навчання, хоча у нас в Польщі менші класи. У подарунок рівненським одноліткам польські школярі підготували виступ, заспівали українську народну пісню. Лише позитивні враження від співпраці Рівненського та Люблінського навчальних закладів і учнів гуманітарної гімназії. 11-класниця Катерина Онищук минулого літа вже гостювала у сусідній країні, здобуваючи там навички володіння польською та німецькою мовами. Тепер вона вільно спілкується з гостями. Ми маємо багато нових друзів. Ми мали спільні уроки на німецькій мові. І також я мала змогу вивчити декілька польських нових слів. Ми гуляли вулицями Рівного. Ми зробили екскурсію для наших польських друзів і також ми відвідали багато наших магазинів і, звичайно, сходили всією компанією у боулінг.
За словами кураторів німецької міжнародної програми школи «Партнери майбутнього», яка частково фінансує співпрацю українських та польських навчальних закладів, головний пріоритет – європейська інтеграція школярів та освітніх програм. Ми тільки, звісно, підтримуємо цю багатоязичність, щоб учні вже можуть говорити на польському, на українському і на німецькому. І це дуже добре. Рівненська гуманітарна гімназія участь у міжнародній програмі школи «Партнери майбутнього» бере вже упродовж 5 років. Втім, тісна співпраця із люблінськими освітянами налагодилася лише минулого літа. Перший раз ми відвідали Люблін в червні минулого року, напередодні Євро. У нас був такий спільний проект «Україна і Польща – одна команда». Нині обидві сторони сподіваються на продовження тісної співпраці в освітній галузі та обміну учнями для вивчення іноземних мов. Маю надію, що ми і далі будемо співпрацювати, братимемо участь у нових міжнародних проєктах і будемо виховувати дружні стосунки між нашими учнями. Роман Сверида, Денис Коломис, інформаційна програма «День». Вирощені у нас краще, ніж імпортні. Лісівники області закликають купувати саме їхні декоративні саджанці. До реалізації вже готові 400 тисяч ялинок, туй, кущів ялівцю та самшиту. Загалом близько 50 видів. В обласному управлінні лісового і мисливського господарства запевняють, що їх саджанці, вирощені на Рівненщині, значно краще приживуться, бо вони вже готові до українських кліматичних умов. Реалізацію їх ми проводимо по всіх лісництвах і по всіх лісгоспах області. Крім того, в нас відкрито біля 20 пунктів, це над трасами, де теж можна купити посадматеріал. Італійський фоторепортаж у Рівному. В галереї фотоклубу «Час» відкрили виставку місцевого фотохудожника і очільника клубу Сергія Бусленка. Це своєрідний творчий звіт з осінньої подорожі до Італії. Автор каже, країна його вразила настільки, що матеріалу, привезеного звідти, вистачило б на кілька виставок. Що увійшло до вибраного, бачила Оксана Жужельська. Закохана пара і дівчина з цигаркою, виноградні плантації та ціла серія обряду посвяти в лицарі ордену тамплієрів. Італія стала на одну фотовиставку ближчою рівнянам. Усе завдяки відомому місцевому митцю Сергію Бусленку. Торік восени він 10 днів подорожував Італією. Знімав, каже, з раннього ранку до пізнього вечора. На світлинах – Сицилія, Тоскана, Флоренція, Венеція, Верона та Перуджо. Вражень, за словами фотохудожника, хоч відбавляй. Матеріалу привіз на кілька виставок, але відібрав сотню найкращих. Коли готував виставку, був настрій, я саме таку підборку зробив. Скажімо, може, якщо сьогодні відбирав, може, ще по-іншому зробив. Кілька слів про майстерність Сергія Бусленка від друзів та колег, слова привітань та подяки і виставку офіційно і урочисто відкрито. Побачити Італію очима Сергія Бусленка можна буде до 10 травня. Ті, хто завітав до галереї фотоклубу «Час» на відкриття, екскурсію країною чобітком вже відвідали. Колеги ж переконують, навіть у репортажній зйомці Сергій Бусленко зумів відзначитись. Репортаж, по суті, тут вроді би нічим не можна здавати, але з іншого боку, коли дивишся роботу Сергія, це просто настільки от, ну, цікаво, добротно, класно зроблений репортаж, коли цікаво, от я от дивлюся, є такі моменти, які мене, ну, дуже вразили тим, що, по-перше, ти бачиш країну, яка знаходиться там на певній відстані, ну, ти відчуваєш ту атмосферу. Після Італії фотохудожник Сергій Бусленко планує показати рівнянам прекрасний підводний світ Мальдів. Матеріал, каже, вже відзнятий. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День». Рівненські монархи вже найближчої неділі стартують у першій лізі чемпіонату України з американського футболу. Дебютний у своїй історії матч на такому рівні команда проведе у Львові проти тамтешніх левів. З яким настроєм монархи виходять на старт, цікавився Роман Сверида. У першій лізі чемпіонату України з американського футболу у новому сезоні візьмуть участь 6 колективів. У західній зоні, окрім рівненських монархів, змагатимуться львівські леви та ужгородські лісоруби. До початку стартового матчу наша команда підходить у помітно оновленому складі. Команда зараз більше є підготовленою, змінився склад. В нас змінилося майже 70% гравців в кращу сторону. З'явилися важкі гравці, які нам
можна побудувати вже лінію, тобто виносні комбінації більше. При пасах можна більше часу, щоб знайти ресівера, кому віддати пас. Тобто, але все рівно ми шукаємо гравців, які б могли би доповнити нашу команду. Наразі рівненські монархи майже повністю укомплектовані і ігровою атрибутикою. Команда укомплектована, чекаємо додаткових 6 каркасів, які мають прийти для гравців. Так, команда повністю забезпечена, є шоломи, каркаси, тобто спорядження у нас для тренування і для ігор повністю є. Дебютну офіційну гру у першій лізі монархи проведуть у Львові вже найближчої неділі. Минулого літа ці колективи зустрічалися у товариському матчі у Рівному. Тоді перемогу святкували рівняни. Першу ж домашню гру сезону монархи проведуть 18 травня проти ужгородських лісорубів. Багато гравців грає в Угорщині. Команда першої ліги Нірихаза Тайгерс. Це ключові гравці цієї команди. Багато фінансів затрачається на ту ж саму амуніцію, на взагалі гравцям на оренду поля, на тренування, в тренажерні. Тому ми хочемо трошки відбити ці гроші і спробуємо за невеличку таку винагороду, за 15 гривень, я не вважаю, що це небагато для такого виду спорту. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». Вихованець рівненського мініфутболу долучився до перемог над збірною Франції. У Луганську гравець «Кардиналу» Дмитро Ситник взяв участь у першому із двох товариських матчів молодіжної збірної України проти Гальських півнів. У цій зустрічі українці впевнено обіграли французьких однолітків 5-3. У повторному поєдинку вже без Дмитра Ситника наша молодіжка перемогла вдруге 4-1. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі і хай щастить!